Меморіальну дошку, присвячену народному депутату України Левку Крупі, відкрили на будівлі загальноосвітньої школи номер 8. Директорка навчального закладу Галина Підгайна розповідає, у цій школі Левко Крупа навчався. У 1962 році Левко Миколайович Крупа закінчив наш освітній заклад. І сьогодні школа вшановує його пам'ять і на його честь відкриваємо меморіальну дошку. Відкрити меморіальну дошку вирішили разом із родиною Левка Крупи, каже Галина Підгайна. Ми вирішили, що приклад життєвого шляху Левка Миколайовича Крупи гідний для наслідування і для дітей, для жителів мікрорайону. На захід прийшла сім'я Левка Крупи. Його дружина Марія подарувала школі книги авторства чоловіка. Донька Левка Крупи, доцентка Тернопільського педуніверситету Наталія Дащенко, згадує, яким був батько. Кожен день його це була праця. Праця розуму, душі, праця рук. Я згадую, що часто у дитинстві, у юності я прокидалася зранку, година шоста, від звуків друкарської машинки. Він уже працював. Він писав вірші, він занотовував якісь думки. Левко Крупа був письменником, журналістом, співзасновником Краєвої організації Народного руху України і народним депутатом України першого скликання. У 1991 та 2000 роках він очолював обласне телерадіомовне об'єднання. Максим Сказків, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.